У Дніпрі 4-річна дитина померла після купання у фонтані. Хлопчик послизнувся та впав на форсунку. Його одразу ушпиталили. Медики добу боролися за життя малюка, але врятувати не вдалося. Тепер за купання у небезпечних місцях влада Дніпра планує впровадити штрафи. У Маріуполі до таких заборон поки не вдаються, тому містяни вподобали водограй у парку Веселка. Пірнають і дорослі, і малі. У центрі пруду б'є фонтан. Сьогодні ж у водоймі жодного відпочивальника. Чи то через будні, або ж ще не настільки спекотно. Проте знаків, що забороняють лізти у воду, немає. Те, що маріупольцям фонтани подобаються, помітила і Лариса. Вона майже щодня відпочиває в парку з маленьким сином, але до води його не пускає. Тут тоже видели, да, детки бывало, деньги доставали со дна. Небезопасно, во-первых, во-вторых, это же фонтан, есть пляж, есть море, есть места для купания. Про це каже і пані Валентина. Очень нравится, отдыхаем, вообще не хочется даже уходить отсюда. Нет, купаться море, он рядом. Про те, щоб забороняти тут купатися, навіть не думали, зізнаються комунальники. Адже місце для цього не призначене. Нині відпочивальників вирішили попередити. Через них хочуть і посилити охорону. Павло Дереклеєв наголошує, водойма небезпечна. Не предусмотрены ни какие-то перила, не предусмотрен спуск в водоем открытого типа. Очень скользкие камни, которые может все привести к травматизму наших деток. За фонтаном стежать, чистять дно, в планах замінити зруйновану містянами плитку. Аби запобігти трагедії, комунальники просять маріупольців користуватися тільки облаштованими місцями для відпочинку. Валентина Чурікова, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».